Природа проти Укравтодору. На відремонтованій дорозі проросла трава. В Олексіївці трава сильніша від асфальту. Такі заголовки буквально заполонили новинні сайти та соціальні мережі. Маленьке село Олексіївка Нікопольського району знову на слуху. Хоча, здавалося, після обвалу мосту в минулому році тут вже нічим не здивують. Однак ні. Крізь нову дорогу почали прориватися пагони трави. Місцеві жителі списують це не на силу природи, а на якість самих доріг. Це вже перед виборами у вересні зробила ще Былая власть цю дорогу. Коли асфальтокладчик ложили, ми ще самі говорили, що давайте трошки товстіший слой хоча б каміння, бо зчухрали дуже і на саму землю ложили. Це було десь на початку вересня. В жовтні були вибори, нова влада прийшла. І навіть перед Новим роком вже кое-де почало вже пробиватися травичка. Тут така погана дорога, і там ще на тому краю села, на Хирівці, там теж кажуть, що пообламувалася вона дуже. Тобто, робив один і той же підрядчик, 2 роки підряд оце по селу ложили такі маленькі вулички. Це було, як то кажуть, відмивання грошей перед виборами старої власті. Наша знімальна група телефоном зв'язалася із Гаркавенко Раїсою Петрівною. В минулому очільниця приміської сільської ради, до складу якої входила і Олексіївка. Однак жінка спілкувалася не захотіла та від коментарів відмовилася. На сайті Державних закупівель «Прозоро» ми знайшли тендер на капітальний ремонт вуличного покриття ділянки вулиці Зелена та ділянки вулиця Садова в Олексіївці. Спільна вартість робіт становила трохи більше 1 мільйона 200 тисяч гривень. Ремонт без торгів віддали приватному підприємству «Стройав» в березні минулого року. Замовником виступила Покровська сільська рада. Після вихідних, коли прийшла на роботу, зателефонували з області і перепитали в мене, що дійсно там, чи є така вулиця і такі проблеми. За цю вулицю не знала до сьогоднішнього дня. Робили це ще сільський голова, який був на той час приміської сільської ради. Хто підрядники, не можу вам сказати на дану, іменно сьогодні не можу сказати. А взагалі цим будемо розбиратися. Подивимося, які там, наскільки гарантії було цього, хто був підрядчик, і потім будемо вже, нехай це буде службова перевірка. Скоріше всього, будуть переробляти. Відзначимо, що у Покровському ми також знайшли місце, де трава та бур'ян сильніші від асфальту. Вулиця Погрищука ремонтувалася так, як і вулиця Зелена в Олексіївці минулого року. Тим самим підрядником і має наразі такі ж самі наслідки робіт. Ми зразу як сюди ж прийшли, то жужалкою стелили. А тоді складалися всі чисто, бо діти ж у школу ходили, оцевом завозили, піском оцевом. Самостійно, так? Самі, звісно. А вже це клали, ми не знаємо нічого. Наразі ж відомо, що підрядники недоліки усунули. Знищили траву за допомогою пестицидів, а дірки в дорозі замостили смолою, називаючи це гарантійним ремонтом. Як довго він протримається, покаже час. Або ж місцеві жителі у соціальних мережах.